Організатори Aarhus City Half повідомлюють, що під час старту півмарафону в неділю вранці погода може змінитися. Очікуються дощі, зливи та грози, що можуть торкнутися східної Ютландії, включно з Орхусом. DMI попереджає вболівальників. Бажано мати парасолі та дощовики і в разі грози не ховатися під деревом через ризик влучання блискавки. Команда заходу під керівництвом відповідальної за подію Жанетти Боє Сьоренсен заявляє, що підготовлена до різних сценаріїв погодних умов. І якщо хочете бути в курсі останніх новин, то підписуйтесь на наш YouTube канал. Також читайте найсвіжіші новини Орхуса на нашому сайті. Посилання в першому коментарі.